Оксана переїхала з Ірпеня до Тернополя через війну. Каже, працює в IT-сфері. Оголошення про набір у гвардію наступу побачила у соцмережах і вирішила записатися у добровольчий полк «Азов». Я давно хотіла, мабуть, ще до повномасштабного вторгнення думала. Але в мене було своє місце на роботі, і от я чекала якогось знаку. Я думаю, це був знак. Добровольців набирають у 8 бригад. Це 6 бригад Нацгвардії, поліцейська бригада і бригада прикордонної служби. Для того, щоб записатися, потрібно прийти у центр надання адмінпослуг і заповнити заяву. Документи також можна подати через сайт, каже офіцерка з інформації та комунікації Нацгвардії України Надія Німець. У подальшому буде з ними проведена психологічна бесіда, також тестування фізичне, здача нормативів, і вже потім їх будуть направляти в певну бригаду, але саме ту, яку хоче потрапити людина. У подальшому вони проходять навчання на полігонах з інструкторами, це буде тривати десь протягом 3 місяців, і вже потім будуть оці сформовані бригади працювати на східних і південних ділянках. У гвардію наступу приймають чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років, розповіла Надія Німець. Офіцер Держприкордонслужби Іван Держипільський приймає заявки у бригаду «Сталевий кордон». За останні 2 години в нас 2 кандидата свідомих, самостійно, знаючи, що є така ситуація, прийшли і подали свої анкети. Тернополянин Володимир Матвіїв прийшов, щоб записатися у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». У мене в загальному була мрія піти працювати в поліцію, ще з самого дитинства. І зараз от відкрився набір в штурмову бригаду «Лють». Я от вирішив скористатися шансом і ось заповнив документи. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, на Тернопільщині у бригаду «Лють» надійшло більше 300 заявок від цивільних і 60 від працівників поліції. У бригаду можна вступати як з військовим досвідом, так і без нього, каже Олександр Богомол. В складі бригади будуть штурмові загони, будуть артилерійські дивізіони, будуть спеціалісти по замінуванню, по розмінуванню, будуть спеціалісти снайпера і різні військові професії. Під час служби добровольців забезпечать пакетом соціальних послуг, каже інспекторка Тернопільського райуправління поліції Дар'я Катречко. Це безкоштовне медичне обслуговування, це гідна заробітна плата, обезпечення оформленого одягом поліцейського. Після завершення війни бійці бригади «Лють» зможуть залишитися працювати у Нацполіції. Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.